Найголовніша подія року – менше, ніж через місяць. Та це не зупиняє нікого вже купувати подарунки та новорічні гірлянди. А от чи закупили закарпатці найголовнішим атрибутом свята – новорічною ялинкою? Ми вирішили дізнатись. Незважаючи на те, що пік сезону новорічних красунь вже розпочато, закарпатці поспішати за ними не збираються. Ще поки ні. Ні, не думали ще. Ні, ще не готуємось. Ще ні. Тим часом лісники Закарпаття цьогоріч планують реалізувати більше 21 тисячі смерек та ялиць. А от ціни на цьогорічні деревця та різні і залежать від розміру та пухнастості красунь. Вартість ялинок зазначається від 45 до 110 гривень. І є навіть на сайті розроблена інфографіка. Кожен мешканець Закарпатської області може зайти на сайт і ознайомитись з вартістю в своєму районі. Відтепер власники мобільних гаджетів ще й зможуть перевірити чесність ялинки в один клік. Для зручності покупців з метою перевірки легальності походження новорічної красуні державним підприємством розроблено програмне забезпечення для Android, яке можна безкоштовно встановити з Google Play Market. Вводите номер етикетки та дізнаєтесь, чи легальне ваше святкове деревце, яке його справжнє походження та порода. А от за так звані браконьєрські ялинки штрафуватимуть не на жарт. Із 1 січня за незаконну рубку стягнення збільшують в 3 і більше рази. А це до 1500 гривень. А для посадових осіб – більше як у 10. А це чимало – до кілька тисяч гривень. У разі заподіяння важких наслідків для лісу громадяни будуть позбавлені волі від 5 до 7 років. Новорічні ялинки можна буде придбати на спеціальних новорічних базарах, де вони будуть продаватися з спеціальними бірками. Також по тим біркам можна буде відслідкувати, звідки та ялинка, з якого лісгоспу, де вона виросла. На питання, яка ялинка краще, штучна чи жива, закарпатцям визначитись складно. Хтось бажає берегти ліси, а для декого традиційний запах живої ялинки у домі незамінний. Вона і пахне. А штучна що вона? Ну, гарна, але то таке. Треба, щоб пахло в хаті. Ми бережемо ліс. Просто, щоб не забруднювати навколишнє середовище, не вирубувати ялини. Через то ми гарно купили в минулому році і будемо її використовувати, ну, принаймні, років 10 плануємо. А от магазини декору пропонують нову альтернативу живій ялинці – дизайнерські композиції, які зараз користуються неабиякою популярністю в Європі та Америці. Новорічні композиції такі пользуються спросом, при вході ставиться, хтось бере замість ялиночок просто. Додому ялинку не ставлять, а такі композиції. Тобто їм влаштовує більше така краса, так? Так, ніж поставити, ялинка. Ніж велика ялинка. І в цьому році ще живі ялинки не дуже будуть пользуватись спросом. Ялинковий вибір лишається за вами. Головне, аби прийдешній рік приніс удачу і щастя.